У Черкасах визначили кращого спортсмена місяця. Березневу першість цьогоріч віддали іменитій місцевій дзюдоїстці Анастасії Сапсай. Це за підсумками експертної колегії Національного олімпійського комітету України в Черкаській області, інформує сайт структури. Окрім Анастасії, на престижну відзнаку претендували ще й стрільчиня Єлизавета Сікало. Та кваліфіковане журі віддало більше голосів за Анастасію Сапсай. Напередодні спортсменка здобула бронзу на відкритому континентальному кубку з дзюдо. Настю та її тренера Володимира Римара профільне управління відзначить грошовою винагородою.